Наступне питання. Дитині 2 роки. Скарги мами на підвищення температури тіла до 38,6. Нежить з слизовими виділеннями, храп вночі. 2 знаки оклику. Кашель. Хворіє другий день. Лікування не отримували. Отоскопічно. Дещо втягнена барабанна перетинка. Зів дужки гіперемовані. Носове дихання утруднене. Периферичні, так розумію, лімфатичні вузли до 1 см. Безболісні. Питання. Тактика лікування з урахуванням хропіння, яке, можливо, вказує на гіпертрофію носоглоткового мигдалика. А точніше, коли можна використовувати топічні стероїди. Ну, насправді, багато питань в одній з клінічній задачі. Проте коментувати її обов'язково є необхідним, оскільки ви повинні пам'ятати, що всі діти, які народилися, вони вже мають апріорі ту лімфоїдну тканину, яка знаходиться в склепінні носоглотки. Це та лімфоїдна тканина фізіологічна, яка виконує функцію, яка продукує секреторний імуноглобулін Е, за яку ми максимально тривалий час боремося і даємо нагоду, щоб вона працювала. Тому вона завжди маскує ті симптоми гострого риносинуситу, і в такому випадку ми навіть повинні диференціювати, або це вже йде запалення глоткового мигдалика в вигляді хронічного назофарингіту, або це йде комбінована патологія з гіпертрофією глоткового мигдалика, або це прояви виключних гострого риносинуситу. Безумовно, педіатру в такому випадку досить складно прийняти рішення, тому в нагоді є необхідність консультації отоларинголога. І в даному випадку, ну, я і мої колеги завжди застосовуємо ендоскопічне дослідження. Ми застосовуємо або ригідний ендоскоп, або навіть торцевий тонкий там 2,7 ендоскоп, який дає нагоду оцінити стан глоткового мигдалика і визначити його запальний процес. Тому адекватне лікування такого пацієнта, особливо із застосуванням адекватної місцевої терапії і загальної, воно прискорить одужання і буде сприяти зменшенню аденоїдних вегетацій даного пацієнта. І це не означатиме, що в подальшому даного пацієнта буде необхідність оперувати. Так, стосовно топічних стероїдів, ну ви знаєте, золоте правило медицини говорить про те, що ми з вами повинні призначати всі препарати відповідно до інструкції. І якщо написано, що застосування топічних стероїдів повинно бути у дітей при алергічному риніті з 2-річного віку, тоді ми їх можемо і призначати. А при гострому риносиноситі в інструкції написано з 12-річного віку. Якщо дитина має і гіпертрофію глоткового мигдалика, гіпертрофію аденоїдних вегетацій, але обтяжений алергологічний анамнез, саме в такому випадку є й доцільним призначення топічних стероїдних препаратів. В даному випадку це зіграє досить, ну, я думаю, що позитивно, ефективно дасть динаміку регресу тих симптомів гіпертрофії за наявності алергічного процесу. Однак, ви повинні пам'ятати, що саме топічні стероїди мають дозозалежний ефект і часозалежний ефект. Якщо ви призначаєте на 5-7 днів, то це значить нічого. Не буде ефекту від топічного стероїдного препарату такою тривалістю. Тільки не менше 14-денного курсу, тому що з 5-го дня практично наступає ефект, уже той кумуляційний ефект від препарату і відповідному дозуванні даного препарату.